Два роки біля керма. Важлива дата для Дональда Трампа – річниця інаугурації. У 2017-му у ці дні він отримав владу в Україні і переїхав до Білого дому. Про які підсумки говорить сьогодні преса і самі американці – усе з'ясував Дмитро Анапченко. Середина першого, а можливо і єдиного президентського терміну Дональда Трампа – час, коли і країна підбиває перші підсумки, і він сам замислюється, про що напишуть у підручниках історії щодо 45-го президента Америки. І схоже на те, що в них точно будуть слова «війна на всіх фронтах», «рекордний шатдаун» і «твіттер». У твіттері Трампа кнопка «Опублікувати» страшніша за ядерну. В постах президента дістається всім. Він зводить рахунки, вигадує противникам прізвиська, причому слів не вибирає. І перекреслив усі задані попередниками етичні стандарти. Війну Трамп із самого першого дня веде на всіх фронтах. Із Китаєм – торгову, із Європою – політичну, із демократами – на виживання. І, схоже, ані трохи не переймається. Навпаки, як і писав в своїх книгах про мистецтво переговорів, чим більш ти непередбачуваний, тим частіше тобі йдуть на поступки. Шатдаун при Трампі – найтриваліший за всю історію Америки. Протягом місяця 800 тисяч держслужбовців не отримують зарплатню. І кінця цьому не видно. Днями президент запропонував план, як все виправити. Подовжити легальний статус для мігрантів в обмін на 5,5 мільярдів доларів фінансування на будівництво його стіни. Але демократи відкинули цю пропозицію ще до того, як Трамп висловив її офіційно, ґрунтуючись тільки на чутках у ЗМІ. Але прогнози в пресі, мовляв, шатдаун остаточно зруйнує і без того низький рейтинг Трампа, спростовують соціологи. Ось свіжі цифри авторитетного агентства Rasmussen Reports. Лише 10% виборців сказали, що зупинка роботи уряду позначилася на них особисто. 35% зізналися, майже не відчувають шатдаун. І 54% кожен другий відповіли, мовляв, їхнє життя взагалі не змінилося. Таким чином, у третій рік свого президентства Трамп входить з рахунком 44 на 55. 44% американців, як і раніше, повністю підтримують його дії, 55% повністю не сприймають все те, що він робить. Тих, хто за нього, Трамп взяв економікою. Він дійсно домігся різкого зниження податку на прибуток. І бізнес, і прості американці стали менше віддавати до бюджету. Економічне зростання зараз рекордне. Безробіття на мінімумі останніх десятиліть. Домовленості із Кім Чен Ином теж пішли йому в плюс. Більше того, якраз у річницю інавгурації оголошено, мовляв, визначилися із місцем другої зустрічі. Це буде В'єтнам. І у підсумку екватор свого президентства Дональд Трамп, як і раніше, зустрічає на тлі гучних розслідувань скандалів в розділеній країні з половинчастим рейтингом, але при цьому все також із шансами в 2020-му ще раз отримати крісло в Білому домі. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».